Розділ 7.8. Фінансовий план: це найважливіша з економічної точки зору частина бізнес-плану. Крім переконливого тексту, читачеві треба оцінити цифри, які пропонує підприємець. Саме цифри та розрахунки слугують підтвердженням слів, вони можуть остаточно переконати в доцільності фінансування підприємства чи навпаки піддати сумніву реалістичність планів. Зазвичай фінансовий план розробляють на 3-5 років. Фінансовий план складається з таких підрозділів: інвестиції, прогноз продажів, формування доходів, статті витрат, прогнозований фінансовий результат. Інвестиційний план має відображати загальний об'єм фінансових ресурсів, які потрібні для старту та подальшого фінансування підприємства. Загальна сума інвестицій повинна формуватися із сукупності різних статей витрат, які в свою чергу мають бути обґрунтовані. Серед них можуть бути ціна закупівлі першої партії товару, витрати на ремонт, оренда зарплата, зарплата та оренда на перші місяці роботи та інше на етапі запуску бізнесу. Підприємець ніяк не може забезпечити фінансовий план справжніми показниками, тому потрібно використовувати прогнозування. Прогнозування, як було сказано раніше, варто робити на основі дослідження ринку та потенційних продажів. Бажано використати три сценарії базовий, оптимістичний та песимістичний, це дозволить мінімізувати ризики при різних варіантах розвитку подій. Базовий сценарій є найбільш вірогідним з точки зору авторів бізнес-плану, але також можуть допускатися позитивні та негативні фактори, які вплинуть на діяльність соціального підприємства. Формування доходів соціального підприємства значно відрізняється від такого для класичного бізнесу. Соціальне підприємництво часто називають гібридною формою діяльності, тому що воно Може працювати як у прибутковій, так і у неприбутковій сфері. Це явище зображено на малюнку 6. Схема, що розкриває гібридність соціального підприємництва. Під статтями витрат в даному значенні розуміються прогнозовані показники операційних витрат для здійснення діяльності соціальним підприємством. Такі витрати. Можуть бути постійними, не залежать від обсягу виробництва, та змінними змінюються при зміні обсягу виробництва. Всі представлені підрозділи мають бути зведені в прогнозованому фінансовому результаті підприємства. Ситуація, коли перші періоди підприємство буде показувати від'ємний фінансовий результат, є нормальною, але через деякий час, наприклад, один рік. Цей результат повинен стати позитивним. Таким чином, для соціальних підприємств існують різні можливості формування доходів, можливі джерела доходів, доходи від комерційної діяльності. 1.1. власні зусилля бізнесові такі доходи, які виникають внаслідок продажу товару або послуг. Крім того, соціальні часто працюють у формі організацій, які об'єднують людей за різними напрямами діяльності, наприклад, бізнес-клуби або громадські об'єднання. В цьому випадку доходи можуть генеруватися за допомогою членських внесків, які сплачують учасники цих об'єднань від дочірніх підприємств. Іноді через законодавчі умови соціальні бізнеси діють через декілька підприємств, які працюють одночасно. Наприклад, в Україні використовується форма ГО плюс ФОП, і в такому разі одне з підприємств є дочірнім та генерує дохід для іншого. 1.2. стратегічні партнери транзакційні доходи від партнерів. Можуть поступати у вигляді транзакцій при таких домовленостях, наприклад, бізнес, який є партнером, може перераховувати 5% свого прибутку на діяльність соціального підприємства, тим самим заявляючи про свою соціальну відповідальність, ліцензування, доходи від продажу права використання імені. Або логотипу соціального підприємства для своїх партнерів використовується частіше в разі, коли соціальне підприємство вже є досить відомим. Спонсорство, доходи, які поступають у разі підтримки соціальних підприємств їх партнерами, може бути використано для популяризації соціальних ініціатив великим бізнесом. 2. пожертвування та державні програми. Приватні внески грошові надходження від фізичних та юридичних осіб з метою підтримки діяльності соціального підприємства. Філантропія, доходи у вигляді благочинності відрізняється від приватних внесків тим, що філантропи розглядають свої пожертвування як цілісні проекти та готові надавати допомогу. Яка створить умови самостійного функціонування проекту в майбутньому? державні фінанси використання бюджетних фінансових ресурсів для забезпечення діяльності соціального підприємства, працює у формі державних грантів чи прямого фінансування окремо варто зауважити про венчурну філантропію. Ця діяльність може бути важливим ресурсом для соціального підприємництва, тому що поєднує методи венчурного бізнесу та філантропію. Вона направлена не на благодійну допомогу конкретним особам, а на побудову самостійних соціальних проєктів та підприємств. Венчурна філантропія відрізняється від звичайної більшим бажанням до інновацій та експериментів. В цій діяльності філантропи шукають саме підприємців, які розуміють ризик. Венчурна філантропія надає ресурси, розділяючи філософію соціального підприємництва та ефективного альтруїзму. Останній потребує аналізу наслідків всіх своїх дій, навіть альтруїстичних, задля максимізації позитивного ефекту. Венчурною філантропією займається, наприклад, фонд Біла і Мелінди Гейтс www.gatesfoundation.org, що концентрується на вдосконаленні системи охорони здоров'я та освітніх проектах. Правління фондом входить також Ворен Баффет. Цей фонд шукає ефективні проекти та фінансує їх. На сьогодні він є найбільшим у світі та розпоряджається більше ніж 44 мільярдами доларів. Витрати для соціального підприємства можуть включати витрати на закупівлю товару або сировини, витрати на рекламу, оренду, телефон, інтернет, зарплату та інше. Витрати розділяються на постійні, ті, які не залежать від об'єму продажів. Та змінні залежать від об'єму продажів. Важливою складовою для розрахунків фінансового плану є точка беззбитковості. вона визначається за формулою. Точка беззбитковості дорівнює загальні операційні витрати підприємства, поділені на різницю ціни за одиницю продукції та витрат на одиницю продукції. Точка беззбитковості показує, скільки потрібно продавати одиниць товару, щоб підприємство окупало само себе. При збільшенні цього показника підприємство буде прибутковим, фінансовим результатом є прогнозований прибуток або збиток для перших місяців роботи. Використовуючи доходи та витрати, можна розрахувати валовий прибуток, а різниця між валовим прибутком та податками буде являти собою чистий прибуток. Показник чистого прибутку, в свою чергу, важливо розрахувати для того, щоб показати окупність підприємства в місяцях для читача бізнес плану. Період окупності інвестицій дорівнює загальній сумі інвестицій, поділених на чистий прибуток. Досвідчені інвестори можуть піддати сумніву, запропоновані у бізнес-плані прогнозні значення і розрахунки. Проте не надавати прогнозів буде ще більшою помилкою. Важливо вміти аргументовано подавати цифри, які пропонуються, та вміти доводити думку щодо їх актуальності. Це непросте завдання, і саме тому для написання ефективного бізнес-плану потрібно проводити дослідження ринку конкурентів та потенційних клієнтів. Таким чином, фінансовий план як розділ бізнес-плану для соціального підприємства. Є досить складним для написання. Він потребує чіткості та певних навичок. В деяких випадках варто звернутися за допомогою професіоналів з фінансів для того, щоб зробити прогнозування та розрахунки правильно. Основною різницею в плануванні фінансів для класичного та соціального підприємництва є доходна частина. Яка у випадку з соціальним бізнесом може формуватися з додаткових джерел, не можна зробити висновок, що ця частина бізнес-плану є найбільш важливою, але на неї точно будуть звертати багато уваги.